Українське весілля полетіли! Нас з Офриною запросили на весілля. Спочатку ми приїхали у Гочівський монастир, побачили молодого, який вже хотів кидати букет, але згадав, що це все ж таки роль молодої. Тому вони випустили голубів на волю, які полетіли в сторону Калуша. Після цього молода почала розкидати цукерки. А порядні діти вирішили їх позбирати. Ну, я, як хлопець, який любить чистоту, вирішив їм допомогти. Ну, а ми полетіли на застілля. Прийшли, смачно погостилися, і я вже думав, що зараз розпочнеться бійка. Адже яке українське весілля без бійки? Але замість бійки відбулася дуже неочікувана подія. Молода під час фотосесії впала в воду. Діана! Який треш відбувся далі, дивіться в інстаграмі. Це жесть.